Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТR, програма Прайм. Мене звати Айдар Муждабаєв. І сьогодні ми говоритимемо, зрозуміло, що про нашу війну з різних сторін і в різних аспектах. І сьогодні з нами на зв'язку на прямому людина, з якою я ще не був у прямому етері, але дуже приємно буде і цікаво поспілкуватися. Це Микола Бучин, професор кафедри політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка. Пане Миколо, добрий вечір. Доброго вечора. Ну, давайте почнемо, напевно, з кінця і навіть з того, що до вас географічно ближче, найближче. Це з ситуації на польському кордоні, яка, ну, не хочеться вживати таких якихось сильних слів на адресу Польщі, знаючи, що більшість поляків підтримують українців, що і багато допомагають, і через Польщу максимум проходить вантажів, у тому числі військових, ну, принаймні, що поки що проходить. Але якою вам бачиться ситуація загалом з самого початку, і в якій фазі ця криза, ну, можемо назвати це чесно кризою, знаходиться зараз? Прошу. Ну, насамперед хочу сказати, що ця ситуація дійсно є доволі, я би назвав, цинічною, тому що насправді з одного боку ми маємо дуже багато спільних моментів і спільних інтересів в цій війні, тому ця ситуація, цей конфлікт, ця криза, вона є, ну, насамперед незрозумілою з точки зору того, чому країни, які мають дуже багато спільних інтересів, які мають спільного ворога, які мають, скажімо, спільно дбати про те, щоб цей ворог зазнав поразки, зараз, скажімо, мають такі діаметрально протилежні інтереси, зокрема у сфері там агропродукції, в сфері економічних інтересів, і в принципі це призводить до таких кризових і, я би навіть назвав таких, знаєте, дуже поганих з іміджевої точки зору речей, тому що насправді це є таким, знаєте, ну, напевно, не зовсім добрим прецедентом і прикладом, який показує те, що Європа не єдина, що ми не маємо таких, скажімо, безхмарних відносин з нашими сусідами. І це, звичайно, грає на руку нашому ворогу Росії. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про те, власне, про процедурні моменти, про те, скажімо, на якій шкалі зараз знаходиться цей конфлікт, то зрозуміло, що цей конфлікт починався насамперед як політичний. Тому що ми розуміємо, що першопричини того, чому почалося блокування загалом польсько-українського кордону, були в площині електоральній, в площині виборів, тому що ми розуміємо, що минулого року в Польщі були парламентські вибори, які значною мірою, враховуючи те, що Польща є парламентсько-президентською республікою, власне, вирішували, хто буде керувати країною, то зрозуміло, що правляча тоді партія «Право і справедливість», скажімо, зробила оці елементи такої блокади кордонів своїм, скажімо, елементом своєї передвиборчої кампанії. І тому, власне, ми стали, на жаль, вже не перший раз, і, напевно, не останні жертвами політичних і виборчих перегонів. Але інше питання дивне, що після результатів виборів, коли, скажімо, цей вже виборчий елемент пропав, чому це далі продовжується? Зрозуміло, що є певні економічні речі, є певні економічні інтереси, і зрозуміло, що, скажімо так, в умовах війни, ну, принаймні, так як подають польські і, власне, представники протестувальників українські, скажімо, аграрії, українські експортери мають більше переваг, і вони, зрозуміло, що, скажімо, є більш конкурентними на ринку європейському, ніж польські. Але мені дивно, чому польська влада не знаходить певні інструменти для того, щоб нейтралізувати, скажімо, ці недоліки, яких зараз зазнають аграрії польські, і, в принципі, скажімо так, не маючи такої ефективної політики, не маючи ефективних механізмів, вони, на жаль, грають на руку ворогу. Ну, дивно, так, бо коли Туск обійняв посаду прем'єр-міністра Польщі, мої польські друзі, вони всі, звісно, проукраїнські, видихнули спокійно, сказали, ну все, Туск вирішить цю кризу за тиждень, ну максимум 2. І вже за 2 тижні мої друзі
в абсолютно розгубленому стані, не знали, що мені сказати. Я просто просив їх прокоментувати. Не те, що там я не наїжджав, нічого, просто що відбувається. Але давайте так по пунктах. Це дуже цікаве питання, дуже цікава проблема і така нагальна криза. Її треба негайно вирішувати, так? Що там кажуть, власне, ці фермери або там водії, не знаю, хто там зараз там, здається, фермери в першу чергу блокують. Які економічні питання вони ставлять на порядок денний, як там умову, через вирішення там яких ми припинимо блокувати українські дороги, переходи прикордонні в Україну. Є там якийсь здоровий глузд, на якому, звісно, грають політики, і вже я думаю, що і російські так само, але в чому там, на вашу думку, зерно протесту, на чому це все базується? Принаймні, я думаю, що ми маємо, очевидно, розглядати і диференціювати ті речі, які декларуються, і ті речі, які є насправді, тому що ми розуміємо, що це далеко не завжди одне й те саме. Принаймні, з того, що декларують польські протестувальники, вони проти того, що, скажімо, перевізники українські мають преференції, їм не потрібно отримувати дозволів, не потрібно, скажімо, діяти в межах певних квот і обмежень, які встановлюються для інших перевізників держав-членів Європейського Союзу. І це, за словами поляків, робить їх менш конкурентноздатними і, відповідно, надає суттєві переваги для українських перевізників, для українських аграріїв. Але звичайно, що тут є певна, скажімо, доля, принаймні, такої, знаєте, істини і здорового глузду, тому що дійсно в умовах війни українські перевізники, скажімо, не мають потреби отримувати дозволи, вони можуть безперешкодно і в необмежених кількостях перевозити агропродукцію, і зрозуміло, що таким чином на європейський ринок, і зокрема на польський, скажімо, потрапила велика кількість відносно недорогої української продукції, а ми розуміємо, що ми як країна насамперед експортер аграрної продукції, і в принципі в даному випадку європейські фермери програють конкуренцію українцям. Тобто в тому є певна доля істини, але знову ж таки ці питання, вони мали би вирішуватися, повторюю ще раз, вони би мали вирішуватися на рівні державної політики. Тобто польська політика, Європейський Союз мав би запропонувати певні, можливо, там якісь, не знаю, програми, допомоги або підтримки аграрного сектору, наприклад, тої самої Польщі, і це точно не є підставою для того, щоби, скажімо, блокувати і робити такі недружні кроки. І ще, скажімо, цинізм полягає в тому, що, по-перше, багато цієї продукції, яка провозиться через Польщу, вона є транзитною, вона попадає далі в Європу. Тобто, в принципі, виходить так, що фактично польські протестувальники б'ють не тільки по інтересах України, вони б'ють по інтересах і Польщі, яка так само певною мірою втрачає, а так само і загалом по інтересах економічних Європейського Союзу. Крім того, виходить так, що, знаєте, як то кажуть, апетит проходить під час їжі, і виходить так, що польські протестувальники спочатку декларували там якісь мінімальні вимоги, а тепер вони вже починають робити більш агресивні дії. Тобто були певні зустрічі і контакти, зокрема і з польським урядом, певні речі були врегульовані, але конфлікти далі продовжуються, блокування продовжуються. Звичайно, це, напевно, справа спецслужб, але очевидно, що десь мала би в цьому випадку прослідковуватися і рука Росії, якщо не пряма, то принаймні опосередковано, тому що ми розуміємо, що Росія має колосальну пропагандистську машину, яка дуже потужно працює на інформаційному ринку Європи, яка, скажімо, поширює ті наративи через офіційні ЗМІ, через соцмережі, які є вигідні Росії, і я думаю, що принаймні опосередковано ті речі є продуковані так само і цим інформаційним впливом і інформаційними наративами з боку Російської Федерації. Яке вирішення цього питання? Напевно, то питання швидше до економістів в економічній площині, але я наголошу ще раз, я бачу це вирішення в політичній площині. Тобто польський уряд має проявити певний такий, знаєте, цілеспрямований і рішучий, скажімо, рішуче бажання цей конфлікт зрегулювати, тому що ми бачимо навіть на прикладі сьогоднішніх подій, тобто були спроби протестувальників заблокувати залізницю, але
як тільки приїхали поліцейські, ці спроби припинилися. Тобто, я думаю, що такі речі і такі факти, вони свідчать про те, що у випадку, якщо буде політична воля з боку польської влади, скажімо, ці протести мінімізувати, вони це можуть без проблем зробити. Тут ще такий парадокс, ну, напевно, ви підтвердите те, що я кажу. Парадокс у тому, що вони фактично, блокуючи кордони з Україною, ведуть суперечку з Брюсселем. Тобто це ж умови не ми видумали, правда? Це ж Брюссель, Європейський Союз, він дав нам такі преференції через те, що війна. І, ну, за логікою, мають бути протести ці, якщо вони мають підґрунтя, таке економічне, життєве, скажімо так, підґрунтя, там біля уряду, біля представництва Європейського Союзу в Варшаві, біля міністерства і відомств польських, біля, там, я не знаю, Європарламенту, Єврокомісії у Брюсселі. Натомість блокується в'їзд і виїзд в Україну. Як це можна розглядати? Чому не там-то вони блокують? Чому вони не Брюссель заблокували? Власне, я з вами цілком погоджуюся. В цьому дійсно виглядає певний цинізм і певна такі, знаєте, подвійні стандарти, які йдуть в цій ситуації з боку польських протестувальників. Повністю погоджуюся, що насправді ми зараз говоримо про певні правила, які встановлені централізовано на рівні Європейського Союзу. І зрозуміло, що, скажімо, перші вимоги, перші претензії мали би бути саме до керівництва Європейського Союзу, ну а потім вже в другу чергу в сторону польської влади і вже тоді в третю чергу до тих перевізників, які, скажімо, цими правилами законними абсолютно користуються. І в даному випадку я би хотів сказати, що цей цинізм ще подвоюється з іншого боку, тобто очевидно, що польські протестувальники вибрали найслабшу сторону, тобто сторону України, яка зараз стікає кров'ю в умовах конфлікту. Вони зрозуміли, що, скажімо, якщо вони будуть протестувати проти польської влади чи Європейського Союзу, вони тої реакції не отримують, а тут вони побачили слабинку, побачили те, що ми є значною мірою залежними від цього експорту, від можливості вільно, скажімо, транспортувати чи отримувати певні вантажі, в тому числі і військові, через польсько-український кордон. І в даному випадку вони, на жаль, б'ють по цьому болючому місцю. Тобто, ну, це знову ж таки свідчить про певну підлість, про певний цинізм, коли дружня тобі сусідня країна веде боротьбу за виживання, а ти, ну, умовно кажучи, може це звучить банально, але встромляєш її в спину ножі і робиш її менш боєздатною і менш стійкою в умовах цієї жорсткої війни. Ну, тут ще таке дуже обережне я зроблю припущення, що якби уряд був, а там, до речі, один міністр сільського господарства каже, що треба якось полагодити, якось знайти там точки дотику і закрити цю тему, то міністр інфраструктури, там є таке теж міністерство, каже, що ні, я на боці протестувальників, вони все правильно роблять. Тобто в уряді вже немає ладу, так? Значить, Далі, якби уряд дійсно вважав і поставив це питання на порядок денний як питання, як кризу, яка загрожує національній безпеці Польщі, то, я думаю, вистачило години-двох часу, що польська поліція припинила це все, ну, просто в нормальний поліцейський спосіб. Так? А потім вже йдіть до суду, йдіть туди, йдіть там апеляцію, йдіть, блокуйте що завгодно, але магістралі – це стратегічна така річ, тобто лише не тут, так? Але цього ми не спостерігаємо. А, до речі, як ви думаєте, що б сталося, наприклад, з українськими протестувальниками, ну там біженцями нашими в Польщі, як би вони там почали майно знищувати чуже, як би вони почали блокувати автостради, ну, напевно, там 24 години депорт, ні? Так, я, в принципі, з вами цілком погоджуюся. Тобто, насамперед, якщо ми говоримо про питання уряду і позиції уряду, то ми маємо розуміти, що уряд... Щось сталося у нас зі зв'язком. Пане Микола, ну чекаємо на пана Миколу. Надіюсь, що зараз зв'язок буде відновлений. Ну, я так думаю, що вам ця тема польська, вона дуже цікава. Ну, принаймні, я сьогодні її обговорював з декількома людьми. У всіх
різне бачення, але в принципі всі описують це як такий маразм. Коли поляки ж одночасно з цим усім розуміють, що вони наступні для Росії, це держава і це народ, який росіяни ненавидять ледь не більше за нас. Може і не більше, але вони другі точно, абсолютно. Це я відповідально кажу. Я жив там тривалий час, і я бачив, як при словах Польщі, поляки, як вони всі заводилися, як вони, до речі, раділи, пам'ятаєте, тій катастрофі з польським президентом і з представниками уряду, парламенту, тощо, під Смоленськом, пам'ятаєте. Пан Микола повернувся, якась блокада зв'язку була тимчасова. Продовжуємо. Я перепідключився на мобільний, власне, тому що чомусь з комп'ютером проблема вийшла, тому вибачаю за технічні неполадки. Я, власне, хотів сказати, можливо, я щось пропустив з ваших слів, але хотів сказати, що якщо ми говоримо про уряд, так, то абсолютно погоджуюсь з вами в тому плані, що уряді немає, польському немає єдності стосовно вирішення цього питання. І, зокрема, це пов'язано з тим, що уряд в Польщі коаліційний, і там є на рівні уряду і на рівні, скажімо, центральних органів влади певні посади чи певні структури, які, скажімо, представляють, власне, аграрні інтереси Польщі і які не є зацікавлені в тому, щоб цей конфлікт був швидко вирішений. Тому, власне, вони певною мірою блокують, як ви вже правильно сказали, і не погоджуються з тим, що цей конфлікт має бути швидко врегульований. Тому, на жаль, такі політичні чи адміністративні моменти, вони точно не сприяють залагодженню конфлікту. По-друге, я так само абсолютно погоджуюсь з вами в тому плані, що, очевидно, якби українські, скажімо, жителі, які зараз перебувають тимчасово в Польщі, почали поводити себе схожим чином, як роблять зараз польські протестувальники, то, очевидно, це би дуже сильно роздувалося, показувалося в негативному світлі і, відповідно, скажімо, напевно, закінчилося, як ви вже правильно сказали, депортацією протестувальників. І в даний момент я ще що хочу сказати, на жаль, ми маємо врахувати ще два моменти. Маємо врахувати той момент, що зараз при владі в Польщі, принаймні уряд представлений тою владою, яка принаймні є такою більш лівою і сповідує більш такі ліберальні цінності, на відміну від більш правої партії «Право і справедливість». І для такого типу чи для такого кшталту політиків, скажімо, протести є дуже чутливим моментом. Тобто вони завжди дуже обережно ставляться до того, щоб там, скажімо, ці протести не дозволяти, тим протестам протидіяти. І, на жаль, ми зараз теж стали заручниками тої ситуації. І другий момент, ми маємо розуміти, що будь-який політик, незалежно від того, якої він партійної приналежності, він завжди буде будь-які речі робити з огляду на те, як це буде впливати на політичні рейтинги, на їхні політичні перспективи. І зрозуміло, що в даному випадку, на жаль, оцей уряд не демонструє рішучості, він боїться там протидіяти протестувальникам, боїться, що це негативно вплине на його політичні рейтинги, скажімо, створить їм певний імідж тих політиків, які не рахуються з думкою народу, з думкою своїх громадян. Тому, на жаль, знову ж таки, ми бачимо, що в умовах війни на перший план починає виходити політика, політичні рейтинги, політичні протистояння, політичні амбіції, і це, звичайно, не додає, скажімо, позитиву нашим відносинам з Польщею і, на жаль, заважає нам боротися з нашим ворогом. Давайте поки що на паузу поставимо цю тему польської кризи. Почекаємо десь тиждень, я думаю, не більше, бо криза увійшла, я так думаю, в такий, вона перейшла певний Рубікон, коли там блокують, уже намагаються блокувати потяги з цивільними громадянами, з жінками, дітьми. Це вже тероризм такий відвертий, нагадую, так? І є там ще, я не запитав вас про те, що які можуть бути там у відповідь кроки з нашого боку, але вони можуть бути. У нас багато польської продукції, і якщо доводити ситуацію до абсурду, то можна і тут влаштувати блокаду фур, блокаду там продуктів, там консервів, там багато ковбас, там чого там багато всього насправді, так? Але це демонстрація
як би сказати, ідіотизму, це не входить в наші плани. В нас трохи інші є, ну, як би сказати, справи нагальні, ніж це театр цей влаштовувати. Подивимося. Але ви, пане Миколо, згадали про те, що під час війни політика виходить на перший план. Ну, так буває, коли почуття безпеки чомусь перевагає в головах у людей над почуттям ризику і загроз. Але я думаю, що це притаманно не лише польським, а й, на жаль, нашим політикам, у яких війна просто в хаті. А вони, я просто прочитаю заголовок, і ви одразу зрозумієте, про що я хочу вас запитати. Щойно буквально «Українська правда» повідомляє, до проєкту закону про мобілізацію нардепи вже подали більше, далі пауза, всі сидіть, будь ласка, спокійно, 1300 правок. Про що це свідчить, на вашу думку? Так, дякую за запитання. Єдине, що я ще хотів прокоментувати одним реченням ваше, власне, Закінчуйте, Микола. Так, власне, до речі, я щойно перед ефіром прочитав інформацію про те, що з боку української, скажімо, громадських організацій, перевізників теж почалися певні блокування пунктів перепуску вже на українській стороні. І так само є певна перевірка посилена протестувальниками польських, скажімо, транспортних засобів, які перетинають кордон. Тобто ми теж почали демонструвати певні кроки у відповідь. Не знаю, наскільки це правильно і наскільки це буде, скажімо, мати позитивні чи негативні наслідки, але ну така ситуація має зараз місце. Тому, власне, скажімо, конфлікт потрошки поглиблюється, і ну це ще раз свідчить про те, що потрібно швидко і, скажімо, так якось зважено вирішувати цю проблему, поки вона, знаєте, не почала переростати в такі, знаєте, емоційні речі, бо тому що де вже є емоції, там, на жаль, дуже часто здоровий глузд починає втрачати позиції, і відповідно потім дуже важко ці емоційні речі, емоційні наслідки вирішувати. Якщо ж ми говоримо, власне, про ваше питання стосовно того, чому політика переважає над війною, над безпекою, над почуттям ризику, почуттям загрози. Ну, на жаль, знаєте, я би сказав так, що це є наслідком того, що українська влада з самого початку почала неправильно проводити інформаційно-комунікативну політику стосовно висвітлення того, що відбувається в умовах повномасштабної війни. Я маю на увазі те, що пам'ятаєте, як з самого початку, там починаючи з а-ля Арестовичів, ми говорили про те, що цей конфлікт буде тривати там 2-3 тижні максимум. Потім нам завжди показували наші здобутки і нашу перевагу, і применшували, на жаль, можливості ворога. Ми дуже сильно говорили довго і емоційно, і так, знаєте, я би сказав, так, я не знаю, пафосно про те, що ми скоро звільнимо цю територію України, будемо в Криму. Знову ж таки, була переоцінка своїх можливостей, недооцінка ворога. І це в підсумку, ну, з одного боку, призвело до того, що ми маємо зараз на фронті, а з другого боку, я це веду до того, що воно сформувало в суспільство, в політичної еліти, в депутатів почуття того, що проблем вже майже немає, що ми за крок до перемоги, і тому ми, на жаль, почали бавитися в політику знову, почали, на жаль, скажімо, надавати перевагу політичним інтересам. Ну і в даному випадку ми бачимо про те, що коли ми говоримо про такий архіважливий законопроект, як законопроект про мобілізацію, ми бачимо, що, ну, по-перше, проблема є в тому, що цей законопроект мав бути проголосований ще, напевно, 1,5-2 роки тому. І поданий, мав бути поданий вже на початку повномасштабного вторгнення. Тобто невідомо, чого чекали, в принципі. Так, тобто це раз. По-друге, ми зараз бачимо, що навіть і зараз із запізненням цей процес дуже затягається. Тому, ну, хочеться з одного боку висловити сподівання, що цей процес буде максимально, скажімо, лаконічний і максимально ефективний. Але з другого боку, я хочу про що сказати. Ми 2 роки вже ведемо повномасштабну війну. Ми вже 10 років ведемо війну загалом з Російською Федерацією. Ну, війну я маю на увазі збройну. Ми ведемо, напевно, понад 30 років загалом війну, якщо ми говоримо про неї в широкому розумінні, там економічну, інформаційну, енергетичну і так далі з Російською Федерацією.
І зараз, коли теперішня, наприклад, влада, прийшовши, заявила про діджиталізацію, ми були готові проводити вибори в смартфоні, в Дії і так далі. Але ми дотепер не маємо таких елементарних речей, як електронний реєстр військовозобов'язаних. Як ми зараз не маємо, скажімо, можливості чітко бачити в єдиній системі, хто де, на якому місці. І розумієте, якщо б ці речі були зроблені, ми б зараз не бачили отаке, знаєте, банальні, такі речі абсолютно абсурдні, як там ловлення військовозобов'язаних там на вулицях, в паспорт-комплексах і так далі. Тобто, якщо б ця система існувала, якщо б у нас в тому плані було все в порядку, ми б абсолютно по-іншому проводили цю кампанію. І кампанію маю на увазі мобілізаційну. Друга проблема, вона пов'язана з тим, що ця мобілізаційна політика, вона є абсолютно несправедливою. Тобто ми бачимо, що зараз ловлять не тих, кого треба, і мобілізують не тих, кого треба, а тих, кого можуть. Тих, хто не має можливості відкупитися, хто не має політичних зв'язків і блатів, хто не може десь там, вибачте таке слово, підмазати, хто не може десь, зробити так, щоб його не мобілізовували, відповідно, вони потрапляють в лави Збройних сил. І ми завжди говоримо про те, що, наприклад, в самому Ізраїлю, коли почався конфлікт минулого року, то так багато політиків проводили, щоб демонстрували такі гарні приклади, і вони самі ставали в лави Збройних сил своєї держави, або їхні діти воювали. А в нас виходить так, що в нас політична еліта недоторкана, в нас процвітає корупція, на жаль, пов'язана з мобілізаційною політикою, з мобілізацією. І це все, звичайно, призвело до того, що є така, знаєте, парадоксальна ситуація. З одного боку, країна на грані виживання, і всі мають розуміти, що мобілізація потрібна, що якщо ми не мобілізуємося, якщо ми всі не будемо діяти спільно для того, щоб протидіяти ворогу, то ми можемо втратити державу, а з іншого боку є недовіра до мобілізації, недовіра до мобілізаційної політики, є відчуття несправедливості. І що найважливіше, ми дотепер вже в умовах, скільки часу ведемо війну, ми ще не стали на воєнні рейки, ми ще не мобілізовуємо суспільні ресурси для того, щоб протидіяти максимально агресору, і ми знову ж таки далі бавимося в політику. Ну і це, на жаль, звичайно, знову ж таки тільки усугублює цю негативну ситуацію. Я б, знаєте, пане Миколо, назвав поведінку депутатів, народних депутатів, таким мовчезним саботажем протягом багатьох місяців, майже 2 років. Я перепрошую, але тут не вдасться ні на кого перекласти. Є і більшість, є і меншість, але ні меншість, ні більшість навіть не пробувало ставити на порядок денний вопрос про упорядкування мобілізації. Так? Ніхто. Я спеціально передивився, там ні опозиція, ні провладні там умовно депутати, кажуть, що вони різні, а Арахамія каже, що там немає єдності такої, як усі собі уявляють. Але так чи інакше, жоден депутат публічно не сказав про це і не вніс жодного разу до буквально цієї зими жодної пропозиції про те, як організувати мобілізацію, при тому, що багато хто казав, що так, це буде тривала війна, це не конфлікт на пару років і по домівках, так? Тобто, а тут, коли вже є остання ділянка, яку треба пройти до того, щоб цей закон запрацював, 1300 правок. Тобто жодної пропозиції не було від жодного депутата, а зараз від тих самих людей 1300 правок. Це має назву, насправді, саботаж такий. Я не знаю, чим вони керуються, політикою. Може, когось там, не знаю, купили росіяни, у нас це абсолютно теж можливо, і досі, на жаль, можна це пропустити. Але маємо те, що маємо. Ми всі кажемо і чекаємо, що Путін після своїх так званих виборів просто влаштує масову мобілізацію. Він це зможе зробити. Чомусь я в цьому не маю сумнівів. Там не буде 1300 правок в жоден закон, а якщо і буде, то закони там виконуються так, як хоче фюрер.
А в нас така ситуація, в нас на носі просто, ось і ми переходимо до основної частини розмови України і наша війна до Авдіївки і після Авдіївки. Я отак для себе цю тему бачу. Після Авдіївки ми бачимо, що росіяни, я перепрошую за довгу таку промову, це не зовсім питання, але я помовчу потім довго теж. Значить, ми на критичному відрізку знаходимося. Тут насправді вони зараз не зупиняються. Вони підбадьорили себе тим, що вони такі круті. Ми не будемо брати там і втрати, не будемо брати якою ціною, що там пірова перемога. Неважливо. Вони мають натхнення, мають час, мають перевагу у зброї і мають зручний момент для наступу і відгризання нових частин України собі, нових там міст вони планують, там, не знаю, це їхні плани. Ясно, що зрозуміло, що ЗСУ чинитимуть і чинять шалений спротив і героїчний, але два світа, два шапіри, як то кажуть. Ну, і що ось, ну давайте почнемо з Авдіївки. Що ви думаєте? Теж у нас усі ж дебати розводять, там Твіттер весь забитий, не знаю, Фейсбук у мене видалений, всі там Наполеони ж через одного, так? А що насправді відбулося, що змінилося після, із політичної точки зору, в тому числі, бо це ж Сирський, це вже за Сирського сталося, так, новий головнокомандуючий. От як ви цю проблему бачите станом на зараз і на найближче майбутнє? Так, дякую за запитання. Єдине, що я ще хочу, власне, завершити. Так, і ви завжди це можете, просто коли спілкуєшся онлайн, завжди така проблема є. Ти ж не бачиш так, там... Так. Да. Це гаразд. Я, власне, погоджуюсь з вами про те, що дійсно ці дії з боку Верховної Ради депутатів їх важко назвати зрозумілими. Очевидно, що це дійсно можна називати певним саботажем, але я би все-таки цю проблему розглядав трошки ширше. Що я маю на увазі? Ми розуміємо, що все-таки Верховна Рада України – це тільки частина, скажімо, державного апарату, і насправді це є частина, яка тільки, скажімо, створює правила гри, вона приймає закони. Тобто ця ситуація, цей абсурд, він є наслідком того, що в влади загалом є відсутня стратегія, як, скажімо, протидіяти російській агресії. Тобто я до того веду, що такий законопроект мав бути підготовлений насамперед урядом. Уряд і влада, Офіс президента, загалом президент, який, скажімо, є тим суб'єктом, який формував, не формував юридично, але ми розуміємо, що уряд представляє ту ж саму політичну силу, що і, власне, глава держави. Тобто мало бути з боку уряду, з боку Міністерства оборони, мала бути, скажімо, розроблена певна стратегія, в тому числі і стратегія мобілізації. І вона мала бути вже, скажімо, 2 роки тому покладена на, скажімо, стіл депутатів, і вони мали це розглядати. На жаль, вийшло так, що ми про це заговорили тільки тепер. Тобто я це, власне, веду до того, що, напевно, не можна говорити тільки про саботаж депутатів. Я би говорив про те, що ситуація, абсурд є результатом того, що у нашої влади загалом. Ні, я так сказав, пане Микола, я так сказав лише через те, що там їх більше, ніж 400 осіб, і я ні від жодної особи, а вони всі обрані народом, вони всі відповідальні перед народом. Тобто там це не один якийсь чорт, там, або 2 чорти, або 3 чорти, там в уряді, десь там в офісі. Це просто жоден депутат не підняв це питання. От за 2 роки, до того, як їх доля примусила, я не знаю. Ну, це просто показово дуже. А так я розумію, про що ви кажете. Я абсолютно погоджуюсь. Я, власне, тими словами не заперечую того, про що ви говорили. Я, власне, просто хотів трошки ширше глянути на проблему. Я абсолютно погоджуюсь з вами в тому плані, що одним з суб'єктів законодавчої ініціативи є самі народні депутати, і зрозуміло, що вони могли спокійно ініціювати, якщо бачили, що немає ініціатив з боку уряду, могли самі це робити. Я абсолютно з вами в цьому погоджуюся, але, власне, хочу сказати, що все-таки за логікою речей суб'єктом законодавчої ініціативи, власне, в контексті мобілізаційної політики насамперед мав би все-таки бути уряд, тобто виконавча влада, а не самі депутати. Мені так видається, але погоджуюся, що і депутати теж могли тут відіграти важливу роль і, на жаль, не відіграли. Якщо ми повертаємося до питання Авдіївки, давайте насамперед
я хочу, можливо, так висловити свої міркування, чому, власне, росіянам вдалося захопити Авдіївку. Звичайно, ми розуміємо, що є питання того, що зменшилися обсяги міжнародної підтримки, зокрема, є зараз проблеми політичні, протидіями і боротьба між республіканцями і демократами, і блокування, власне, закону, який би, скажімо, розблокував фінансування військової для України з боку Америки. Але ми так само маємо розуміти, що падіння Авдіївки, на жаль, скажімо, значною мірою є спричиненою тим, що ми неналежну увагу приділили нашій обороні. Знову ж таки, я повторюся вже, я говорив сьогодні про те, що наша влада дуже в рожевих тонах бачила результат війни. Ну, ми бачимо там і знаємо про прогнози з боку там Буданова і заяви, зрештою, самого Зеленського про те, що ми незабаром будемо в Криму. Тобто, замість того, щоб розуміти адекватно про те, що ми воюємо з дуже потужним ворогом, який має набагато більш потужні ресурси і мобілізаційні можливості, і ми би мали, крім підготовки до контрнаступу, займатися і банальним будівництвом оборонних ліній, оборонних споруд і так далі. Ми замість того готувалися до нападу і обороні, на жаль, не приділяли увагу. Я, звичайно, не є військовим і, можливо, помиляюся, але мені здається, що якщо б ми побудували на флангах Авдіївки належні оборонні споруди, ми могли б досі її утримувати і могли б, ну, скажімо так, перемолоти цією обороною в рази більше наших ворогів, ніж ми це зробили. Тому це перше, про що я хотів би сказати. Тобто, мені здається, що, власне, наша неналежна увага до оборони стала результатом того, що ворог отримав перемогу і зміг захопити Авдіївку, яка є, скажімо, доволі важливою з економічної, стратегічної точки зору, з іміджевої і так далі. Тепер стосовно того, що нас чекає після Авдіївки. Ну, з одного боку, звичайно, що абсолютно погоджуюсь з вами в тому плані, що ця перемога, вона, скажімо, підняла суттєво моральний і бойовий дух нашого ворога. Вони зараз перебувають на куражі, вони зараз перебувають на хвилі ейфорії, вони зараз, ну, зрештою, навіть дехто вже там собі дозволяє говорити, що падіння Авдіївки – це, скажімо, свідчення встановлення нового світопорядку, де Росія буде з одним з центрів впливу. Навіть такі, скажімо, речі лунають, зокрема, з боку військових російських аналітиків і блогерів. Тобто, звичайно, що зараз вони будуть намагатися розвинути свій успіх, і зрозуміло, що в умовах, коли в нас є брак снарядів, брак військової техніки, брак допомоги Заходу, скажімо, нам нашим Збройним силам не позаздриш, і потрібні дійсно титанічні героїчні зусилля для того, щоб не дозволити ворогу розвинути свій успіх. З другого боку, я би теж, напевно, говорив про те, що не варто гіперболізувати і драматизувати ситуацію. Тобто, по-перше, Авдіївка, вона є практично зруйнована, і вже зрозуміло, що, скажімо, ворог захопив не якісь стратегічні об'єкти, а захопив, скажімо, руїни значною мірою, це раз. По-друге, власне, це захоплення, воно було піровою перемогою, і зрозуміло, до речі, сьогодні вийшли аналітичні дані від британської розвідки, які стверджують про те, що, скажімо, Росія при захопленні Авдіївки зазнала дуже суттєвих втрат, болючих втрат, і це не дозволить їй, скажімо, суттєво розвивати наступ в майбутньому, принаймні на теперішньому етапі війни. Тому, в принципі, крім того, ми маємо розуміти, що все-таки нападати завжди важче, ніж оборонятися, тому все-таки я думаю, що, я вірю, принаймні, десь так мій досвід і мої знання дають підстави стверджувати, що все-таки ми зможемо стабілізувати лінію фронту, і я думаю, що ще однією важливим вже позитивним для України наслідком від цієї, скажімо, переваги і захоплення Авдіївки з боку Росії буде те, що це є певним шоком для міжнародної спільноти, і зараз вже почали наші міжнародні партнери говорити про те, що ми недооцінили Росію, ми недооцінили війну, і відповідно треба більше допомагати, треба більше, скажімо, виробляти боєприпасів, більше зброї і тому подібне. Тобто та поразка, вона, я впевнений, запустить певні механізми позитивні для України,
Зокрема, ми вже, наприклад, знаємо, що і в Америці республіканці, зокрема, там пропонують вже свій законопроект, який передбачає, ну, хоча дещо меншу, але все-таки суттєву підтримку військову для України. Ну, тобто з 60 там до 47, якщо я не помиляюсь, зменшилося відповідно до законопроекту республіканців. Але вже і республіканці почали розуміти, що їхня така вперта чіпляння і підігравання Трампові може зіграти з ними злий жарт і знизити їхні політичні рейтинги. В Європі почали говорити про те, що ми маємо спільно консолідовано допомагати Україні і не допустити перемоги Росії. Тому, в принципі, ця поразка України під Авдіївкою, вона запустила позитивні процеси, які, ну, можливо, не в короткостроковій, але в середньо і в довгостроковій перспективі будуть мати позитивні наслідки для України, для наших збройних сил. І якщо вони поєднаються з прозорою, справедливою і ефективною мобілізаційною політикою, я думаю, що у нас, в принципі, є всі шанси цю війну, як мінімум, не програти. Ще одне, що я хочу сказати, я абсолютно погоджуюсь з вами, що ми, говорячи про війну з Росією, маємо розуміти, що ми маємо справу з недемократичним ворогом, недемократичною Україною, яка має набагато більше можливостей мобілізувати ресурси. І абсолютно погоджуюсь з вами в тому плані, що після так званих виборів, які пройдуть і чергове переоберуть, скажімо, диктатора Путіна на посаду, в нього будуть руки розв'язані, і він буде мати можливості, вже не боячись там певних падіння рейтингів і політичних певних там протестів, буде більш жорстко мобілізовувати. Ну, це для нього росіян буде, на... знаєте, пане Миколо, я просто довго там жив, це буде для нього, власне, для нього, це вибори для нього. Я заперечую, що це вибори для росіян, або там для міжнародної спільноти, там міжнародної. Це так, але найбільше це для нього. Це має стати йому наркотиком, який підштовхне його, ну, тобто, якщо люди за мене, ми підемо всі разом на Берлін, умовно кажучи, да, щоб він так розкрепостився, якщо можна так сказати, так, а результат вони намалюють будь-який. Прошу, продовжуйте. Так, я абсолютно з вами погоджуюся. Звичайно, що, ну, тут я так і говорив, що це є так звані вибори, звичайно, це є певний фарс, це є театр одного актора, який, будучи диктатором, намагається якось, так знаєте, надати цій диктатурі, цій тиранії якихось елементів легітимності, елементів там псевдодемократизму, тому я, в принципі, з вами абсолютно погоджуюся. І в даному випадку ми маємо розуміти, що, ну, ми маємо ще одне, що розуміти. Ми маємо розуміти те, що, по-перше, мобілізаційні можливості Росії після тих псевдовиборів будуть набагато більш потужними, і вони будуть діяти набагато більш рішуче і набагато більш, напевно, масштабно, я би так сказав, це раз. По-друге, ми маємо ще що важливо розуміти. Ми маємо розуміти, що зараз фактично відбувається не просто війна між Росією і Україною. Ну, я дуже, скажімо, глибоко переконаний в тому, що зараз фактично на теренах України, ну і не тільки, відбувається боротьба за новий світопорядок. Тобто ми зараз маємо боротьбу між двома таборами. Між табором західним, світом демократичним, світом ліберальним і світом східним, світом недемократичним, світом тиранії, деспотизму. І, на жаль, цей світ є доволі потужним. Тобто ми, крім Росії, яка сама по собі є потужною, зокрема ядерною державою, ми розуміємо, що на стороні цього табору є і Китай, який є другою економічною потугою у світі, і який, ну, ніби декларує так офіційно, що він не допомагає в військовому плані Росії, але ми розуміємо, що він постачає прямо чи опосередковано певні, скажімо, складові чи певні ресурси, які допомагають Росії будувати військово-промисловий комплекс, підтримувати його і так далі. Тобто постачають там різні там плати, механізми електронні, які, власне, допомагають робити ракети, безпілотники більш сучасними і тощо. Тобто ми розуміємо, що на стороні цього табору є Іран. Ми зараз розуміємо, що, власне, те, що відбувається отака, власне, глобальна геополітична боротьба, не тільки боротьба між Росією і Україною, воно буде мати наслідком те, що в
майбутньому, на моє переконання, ми будемо спостерігати ще різні точки такого кризових ситуацій, точки ескалації, точки, де будуть вибухати чи з'являтися певні напруження або навіть конфлікти. І, власне, в даному контексті я розглядаю, зокрема, і конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, і, зокрема, зараз, скажімо, ці агресивні дії, які проводяться з боку єменських хуситів. Ну і інші дії, вони є, скажімо, діями і явищами одного порядку. Тобто це є ті дії, які, скажімо, є спробами перерозподілити вплив у світі і зробити світ, напевно, знову біполярним, де з одного боку буде західний світ, а з другого боку буде світ східний на чолі з Китаєм і Росією. І, ну, на жаль, з цього випливає те, що Росія зацікавлена в тому, щоб ці конфлікти виникали, з'являлися, тому що вони будуть відволікати західний світ від порядку денного, від допомоги Україні, будуть розпорошувати ресурси і допомогу Україні. І, власне, ну, на жаль, те, що зараз відбувається, воно свідчить про те, що Росія значною мірою є ефективна. Тобто вона має ресурси, можливості, інструменти для того, щоб цю ескалацію, скажімо, продукувати, щоб її збільшувати рівень цієї ескалації і, на жаль, таким чином послаблювати монолітність західної міжнародної підтримки для України. Ну, я не знаю, щодо там, що їм вдасться, чи вдасться їм побудувати ці, насправді, двополярний світ. Надіюся, що ні. Але біполярочка то точно вже є в політиках. Це можна спостерігати як просто хворобу, коли люди поводяться абсолютно неадекватно, тобто уявляють себе в якихось інших видуманих обставинах тощо. І в нашій країні таке, на жаль, є, а в інших ми бачимо і Конгрес американський. До речі, давайте так, як ви прогнозуєте, чим це закінчиться в Конгресі? І коли? Ну, я думаю, що Конгрес все-таки буде змушений проголосувати за підтримку України. Чому? Тому що все-таки більшість населення Америки, скажімо, ну, підтримує Україну, вона бачить Росію ворогом. І, власне, я думаю, що зараз після захоплення Авдіївки цей рівень підтримки українців з боку звичайних американців і загалом політичної еліти Америки, він буде зростати. І що така ситуація, як я вже сьогодні говорив, вона, ну, тобто кожен політик, він завжди діє з огляду на те, які це буде мати політичні рейтинги і наслідки для нього. І зрозуміло, що отаке затягування з боку республіканців, з боку трампістів, зокрема, підтримки і голосування підтримки на України, воно ну, точно не грає на користь республіканців, на користь Дональда Трампа, тому що ну, якщо вони далі будуть затягати з підтримкою, якщо вони далі будуть дозволяти Росії користатися ситуацією і фактично будуть спричиняти те, що Росія буде мати перевагу і будуть зменшувати наші шанси на перемогу, зрозуміло, що це буде зменшувати автоматично апріорі і шанси республіканців, зокрема Дональда Трампа, на перемогу. Крім того, ми маємо розуміти, що сам Трамп, він теж, скажімо, сприяє своїми заявами, своїми не зовсім адекватними часто діями тому, що його рівень підтримки серед американців, зокрема серед республіканців, членів партії республіканської, він падає. Тобто, ну, я маю на увазі його висловлювання дуже такі резонансні стосовно там НАТО, стосовно того, що він там, як він буде діяти в випадку, якщо переможе, стосовно НАТО, стосовно агресії Росії. Його такі, знаєте, не зовсім адекватні висловлювання стосовно того, що він більш корисно і для України, і допоможе їй перемогти, водночас будучи основною причиною того, що ця допомога ще не проголосована. Ми знаємо, що в Трампа є певні проблеми в юридичній площині, зокрема, недавно було голосування стосовно, ну, тобто, чи рішення апеляційного суду про те, що, скажімо, Трамп, незважаючи на те, що був в той час президентом, може бути звинувачений і нести відповідальність за свої дії, зокрема, в тому числі і під час штурму Капітолія. І ми маємо рішення там одного з суддів з одного з штатів про те, що Трамп не може балотуватися на виборах. Тобто ті всі юридичні моменти, вони
будуть спричиняти те, що все-таки більшість республіканців не захочуть підтримувати такі одіозні дії з боку власне одіозного кандидата в президенти. Тому я думаю, що власне цей проект, який був підтриманий в Сенаті, він буде врешті-решт проголосований і в Палаті представників. Але питання коли і питання якою ціною. Тобто, на жаль, ми розуміємо, що чим більше республіканці власне затягують ситуацію, чим більше вони торгуються з демократами, намагаються якісь отримати політичні преференції з цього затягування, тим, на жаль, це буде більш болюче для України і буде, скажімо, відтягати нашу перемогу і сприяти на Росії. Тому я думаю, що все-таки це велика підтримка, скажімо, з боку звичайних американців, і все-таки двопартійна підтримка України з боку американської політичної еліти, врешті-решт, причинить те, що цю допомогу ми отримаємо. Тут тільки сподівання, що це було чим пошвидше. Мій товариш, американський журналіст, який з першого дня повномасштабного вторгнення в Україні, який щодня робить репортажі, він теж каже, що нам треба в першу чергу працювати з американським суспільством. Ну, нам, як журналістам, як державі, там, як меседжі посилати туди не лише політикам, а там це працює знизу. Якщо ми зацікавимо, якомога більшу аудиторію громадян Сполучених Штатів, вони безпосередньо впливають, бо там вибори лише мажоритарні, там усі мають своїх виборців конкретних. Тощо тут абсолютно ви маєте рацію. Я насправді не знаю, наскільки ви розумієтеся на американській політиці, ви вперше в мене в гостях, я просто про Трампа, так? Він різні речі казав, там і про НАТО, але там була принаймні якась збочена там, може людожерська або будь-яка, але все ж таки логіка. У його коментарі стосовно вбивства, давайте називати речі своїми іменами, Навального, він сказав дословно наступне. Раптова смерть Олексія Навального змусила мене, Трампа, все більше і більше усвідомлювати, що відбувається в нашій країні. Він вважає, що йдеться про повільне, неухильне прогресування, в якому шахрайські, радикальні, ліві політики, прокурори і судді ведуть нас по шляху до знищення, відкриті кордони, сфальсифіковані вибори і грубо несправедливі рішення в судах руйнують Америку. Ми нація в занепаді, нація невдаха. МАГА 2024, додав Трамп. Тобто це просто набір слів, якась Харі Крішна, Харі Рама, я перепрошую кришнаїтів, так? Але кому це адресовано? Що він хотів сказати? В принципі, я нічого не зрозумів. Насправді, як це пов'язано з Навальним, з Путіним? Я думаю, що очевидно Трамп мав на увазі те, що та політика, яку ведуть його опоненти, тобто адміністрація Джозефа Байдена, призводить до того, що американське суспільство деградує, а далі вже йдуть звичні заяви про те, що вибори 2020 року були сфальсифіковані, і в нього вкрали перемогу, про те, що, скажімо, ця політика, яку проводять його опоненти, вона сприяє деградації Америки, втрати позиції. Напевно, він тут, очевидно, мав на увазі і політику зовнішню, зокрема в Афганістані, яку, до речі, вважаю таким найбільш болючим, скажімо, провалом чи недоліком, власне, часів адміністрації Джозефа Байдена, коли, скажімо, ті зусилля, які були вкладені, і ресурси в Афганістан фактично були впродовж кількох днів втрачені. Я думаю, що, напевно, це мав на увазі Дональд Трамп, але я, власне, десь хочу з вами погодитися, якщо говорити загалом про Дональда Трампа, він дійсно має певну таку, як ви казали, збочену, але певну логічно він будував зовнішню політику, зокрема агресивно він намагався, скажімо, заставити, наприклад, інші країни-члени більше вкладати в альянс. Він намагався знизити вплив Китаю, якого, до речі, багато хто в Америці вважає номером номер один, а не Росію саме, а Китай номером один і ворогом номер один, чи опонентом, принаймні, номер один. Тому, в принципі, він робить такі заяви, вони часто незрозумілі, вони є часто набором певних таких, я не знаю, там, хаотичних речей і фраз, але я хочу сказати, що і Дональд Трамп загалом
схильний до дуже імпульсивних і часто хаотичних рішень. Тобто ми пам'ятаємо, як він, наприклад, реагував, коли він заявив про те, що він буде там обстрілювати Сирію, а потім там не знав, як з цієї ситуації вийти, і там якось формально обстріляв, щоб принаймні його слова відповідали певною мірою дійсності. Тобто він загалом схильний до того, щоб проводити таку, скажімо, політику, яка дуже часто є взаємосуперечлива, яка дуже часто є непрогнозованою, і власне в цьому і небезпека, але може навіть і з іншого боку і перевага Трампа, тому що, до речі, ми, власне, коли ми говоримо, давайте я ще хочу зачепити питання, що можливо буде, якщо Дональд Трамп переможе на виборах, і яким, власне, буде, скажімо, результат, як це впливатиме на російсько-українську війну. Я, власне, хочу сказати, що нам теж, напевно, не варто демонізувати Дональда Трампа, тому що ми пам'ятаємо, що він і за першої своєї каденції, коли йшов на вибори, він декларував те, що він буде підтримувати Росію, він буде з Росією дружити, а ми всі переживали про те, що він здасть Україну і інтереси, але в принципі, звичайно, що він проводив політику не зовсім вигідну Україні, але й сказати про те, що він там був ворожим до України, напевно, не варто. Зокрема, ми за його каденції вперше отримали джавеліни, які нам суттєво допомогли потім відбивати повномасштабну агресію в перший період війни. Ми так само маємо розуміти, що якщо Дональд Трамп прийде до влади, він буде проводити активну антикитайську політику. І розуміючи, що Китай зараз є союзником Росії, ми теж маємо розуміти, що це може посприяти певною мірою Україні і знизити можливості Росії, тому що якщо Китай буде зайнятий протидією економічною, принаймні Америці, то він менше буде схильний і мати можливість допомагати Росії. Але, пане Микола, але це ж не гарантовано. Враховуючи його постійну похвалу Сі, великий лідер, великий там керівник, Путін, великий президент, він вбивця, терорист. І я перепрошую, навіть коментуючи вбивство Навального, він не згадав Путіна. Тобто він дотримується таких законів мафії, коли головного не можна згадувати, в принципі, в негативному контексті. Тож я тут не знаю, в принципі, я думаю, на більшу частину, очікування негативні. Може бути по-всякому, звісно, але і тієї команди вже немає. Він з усіма пересварився зі своєї команди першого його, надіюся, останнього терміну, бо вони були тверезі, і той же віце-президент відмовився просто стати політичним шахраєм. І завдяки ньому насправді визнані були вибори законними тоді. Я погоджуюсь, я, власне, цілком з вами погоджуюся. Я теж вважаю, що перемога Дональда Трампа буде гіршим варіантом, ніж перемога Джозефа Байдена. До речі, ми маємо розуміти, що, враховуючи особливості виборчої системи Америки, ми розуміємо, що ще нема там 100% гарантій того, що, власне, тим кандидатом від республіканців буде саме Трамп, тому що є ще, наприклад, та сама Гейлі, яка, в принципі, намагається успішно протистояти Трампові і, в принципі, має реальні шанси його не допустити до балотування на виборах від республіканців. Тому ми маємо розуміти, що, в принципі, Дональду Трампу ще є багато перешкод, які він має подолати для того, щоб стати кандидатом номер 1 від республіканців. Це раз. По-друге, ми так само маємо розуміти, що Америка – це є демократична країна, де, до речі, вона є такою класичною президентською республікою, а основна риса президентської республіки в тому, що там дуже сильно збалансована і розвинута система стримування противаг. І, власне, ми маємо розуміти, що дії Трампа, навіть якщо він гіпотетично переможе на виборах, вони будуть визначатися значною мірою і тим, що як буде, скажімо, якою буде розстановка сил політичних у палатах Конгресу, які будуть уподобання виборців і багато інших речей. І ще, мені здається, знову ж таки, це моє припущення, можливо, я помиляюся, але мені здається, що Дональд Трамп насправді поки що не знає справжнього Путіна, він собі ідеалізує Путіна як людину, з якою можна домовитися, з людиною, яка десь поважає Трампа і так далі. Насправді це, на моє переконання, абсолютно не відповідає дійсності. І, знаєте, якщо Дональд Трамп врешті-решт, спробувавши там вплинути на Путіна, зрозуміє, що той його абсолютно не поважає і він не має на нього жодного впливу,
враховуючи імпульсивність Трампа, ну важко передбачити. Можливо, знаєте, враховуючи Трампа, може бути так, що Путін в одну секунду. Пане з Микола, його, скажімо, наша програма закінчується. Я дуже вам вдячний. Ваша думка зрозуміла. Дякую вам за те, що приділили нам час. Дякую. До нових зустрічей. Дякую, навзаєм.